10 серпня, понеділок, на календарі, в ефірі програма «Час». Сьогодні наші журналісти розкажуть про таке. Затримали педофіла, резонансна справа. Будівництво нового мосту, роботи тривають. Користь Лохини, унікальний фестиваль. Страшний діагноз, допомога від небайдужих. Упродовж 15 діб із початку перемир'я на Донбасі не спостерігається втрат у лавах української армії. Про це заявили у штабі ООС Франції 10 серпня, оприлюднивши ранкове зведення про ситуацію на сході України. 15-ту добу поспіль, відколи проголошено режим припинення вогню серед українських захисників, бойових втрат та поранень немає, йдеться у повідомленні. Упродовж минулої доби бойовики не припинили обстріли, здійснивши 4 провокації. Спочатку поточної доби обстрілів з боку російських найманців не зафіксовано. Офіційно ЦВК призначила місцеві вибори з врахуванням нового поділу на райони. За результатами засідання 8 серпня Центральна виборча комісія призначила місцеві вибори в усіх областях на неділю 25 жовтня. Комісія призначила майже 1500 перших виборів депутатів сільських, селищних, міських рад, територіальних громад і відповідних сільських, селищних, міських голів у всіх 24 областях України. Загалом вперше відбудуться 1441 вибори депутатів та голів місцевого самоврядування. Це рішення комісія ухвалила на підставі постанови Верховної Ради про утворення і ліквідацію районів, а також розпоряджень Кабінету міністрів про визначення територій об'єднаних територіальних громад. Водночас ЦВК повідомило, що у 10 громадах Донецької та 8 громадах Луганської областей провести вибори наразі неможливо. Бережіть дітей, вкотре наголошують поліціянти, адже прикрі випадки, на жаль, мають місце в Закарпатті. Так поліціянти затримали на Перечинщині педофіла, який зґвалтував неповнолітню. Як відреагували на це правоохоронці, розкаже Ірина Ковальчук. Педофіла, який зґвалтував 11-річну дівчинку, на Перечинщині поліціянти затримали 10 серпня вночі. Місцеві ЗМІ написали, що чоловік 1984 року народження – родич дитини. Відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 152 Кримінального кодексу України. Відповідно, за вказаний злочин затриманому вже повідомлено про підозру. За санкцією вказаної статті йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Зараз він затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та поміщений до ізолятора тимчасового тримання. У неділю трапився ще один прикрий інцидент за участі дитини в Ужгороді. Прогулюючись у неділю площею Петефі, син Ужгородки пані Ольги провалився у яму. На своїй сторінці у Фейсбук жінка написала: «Що я пережила у ці секунди, не передати словами. Викликала поліцію, взяли дані. Що ж робити, аби це не зійшло винним із рук?» Наразі порадили написати заяву у поліцію. Жінка обіцяла саме так і зробити. Чекаємо на реакцію правоохоронців. До поліції Ужгорода звернулася місцева жителька, яка повідомила, що вчора, прогулюючись зі своїм неповнолітнім сином центром міста, а саме на площі Петефі, хлопчик впав до відчиненого люку, тобто кришка на люці була відсутня. Наразі у поліції за даним фактом розпочато перевірку, тобто будуть в ході перевірки встановлюватися всі обставини даної події. ДТП на Міжгірщині, постраждало дві дівчини. Аварія трапилася в суботу, 8 серпня, в СМТ Міжгір'я. Про аварію в соціальній мережі розповіла Аліна Шоля, яка зазначила, що у припарковане авто, в якому сиділо 4 дівчини, влетіло інше. Дівчата сиділи в машині, в яку п'яний водій врізався. У двох із дівчат травми тяжкого тілесного ушкодження, йдеться у дописі. У головному управлінні Національної поліції Закарпаття додають, 29-річний місцевий житель не впорався з керуванням та зіткнувся з автомобілем «Мерседес Спрінтер», який рухався у попутному напрямку. Продовживши рух, водій «Вольсваген ЦЦ» зіткнувся ще з одним авто «Вольсваген Пасат», за кермом якого був 19-річний мешканець села Синевир Міжгірського району. Внаслідок аварії постраждали троє пасажирок «Вольсваген Пасат», дівчата віком 11, 13 та 18 років. Їх госпіталізовано до районної лікарні, йдеться у повідомленні поліції. Всіх водіїв було перевірено на стан алкогольного сп'яніння. Як виявилося, результат – 1,9 проміли у водія «Вольсваген ЦЦ» та 1,4 проміли у водія «Мерседес Спрінтер». Відкрито провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху. Вчора на Закарпатті втопилася дівчина. Ще одного чоловіка шукають водолази. Випадки трапилися вчора, 9 серпня, на Мукачівщині та Виноградівщині. В управлінні ДСНС Закарпаття розповідають, о 15-й годині до них надійшло повідомлення про утоплення в річці Тиса мешканки села Фанчиково 2004 року народження. О 17:05 тіло було знайдено і передано правоохоронцям. Вже о 21:15 рятувальникам надійшло повідомлення про імовірне утоплення чоловіка 1988 року народження на озері у селі Тростяниця. Станом на вчора тіло
тіло знайдено не було. Його пошуки продовжили сьогодні зранку. Зазначимо, у цьому році на території Закарпаття зареєстровано вже 21 випадок загибелі людей на воді. За аналогічний період минулого року – 18 випадків. А у 2019 році на водних об'єктах області загинуло 29 громадян. На Тячівщині нарешті продовжили будівництво нового мосту через річку Теребля у межах селища Буштина. Стара переправа визнана аварійною 1,5 десятка років тому. Саме через це поруч із нею розпочали будувати новий міст. Однак через відсутність фінансування роботи припинили. І ось нарешті у 2020-му за програмою «Велике будівництво» на цей довгобуд виділили кошти і роботи знову розпочалися. Коли новий міст планують здати в експлуатацію – дивіться в сюжеті. Сотні легкових автівок, автобусів та вантажівок приймає щодня цей міст вже не один десяток років. Збудована переправа через річку Теребля в межах селища Буштино була ще всередині минулого століття і вже давно вичерпала свій ресурс. Аварійним міст спеціальна комісія визнала ще 1,5 десятка років тому. Саме через це поруч з нею розпочали будувати новий, однак через брак фінансування роботи припинили. І ось нарешті, влітку 2020-го, в рамках програми президента «Велике будівництво» надійшли кошти на добудову переправи і будівництво нового мосту відновилось. Це дорога державного значення і це міст на дорозі державного значення. І з 2013 року приблизно зверталися всі депутати селищної ради, і районної, і обласної ради зверталися до Кабінету міністрів, щоб добудувати цей довгобуд. Ну, нарешті, слава Богу, міст почав будуватися. Підрядник планує влаштувати гідроізоляцію та асфальтобетонне покриття. Буде також встановлено перильне та бар'єрне огородження та освітлення. Міст буде значно ширшим і буде витримувати більші навантаження. Ми почали роботу 3 неділі назад. Армували прольот останній 8-7, а зараз армуємо прольот 7-6, готуємо до укладки бетону. Перше, всі 8 прольот ми вже забетонували, плиту проїзду, будемо робити тротуари. Руйнація старого мосту могла призвести до втрати сполучення на автодорозі Мукачево-Рогатин і відрізати від обласного центру Рахівський значну частину Тячівського районів. А ще через старий міст не можна було провести газову трубу, тому частина дворогосподарств селища залишалась без газу. Зараз усі комунікації будуть проходити під новим мостом. Комунікації не можна провести газ в частину селища, район Бенячови. Того, що норми не дозволяли по аварійному мосту проводити газові комунікації. Ну, тепер, якщо міст буде новий, я думаю, що цю частину селища теж буде газифіковано. Довжина нового мосту складає майже 170 метрів, основний проїзд – 10,5 метрів і два тротуари по 1,5 метри. Завершення будівництва заплановано на листопад 2020-го. На КПП «Тиса» у львів'янина вилучили дорогі брендові речі. 48-річний чоловік заїхав на пункт пропуску і подав для декларації лише свої вживані речі. Як пише закарпатська митниця, митники таки вирішили провести поглиблений огляд його мікроавтобусу «Мерседес-Бенц», де й були виявлені дорогі речі. В одному з пакетів виявили 7 пар новенького взуття, 9 чоловічих светрів, 11 спортивних костюмів, шорти, дамська сумка, куртка, всього 22 штуки трикотажних виробів. Речі були відомої італійської фірми. Водій казав, що везе їх не для себе, його лише попросили провести їх у Львів. Тепер експерт визначатиме їх вартість. Митники пишуть, що ціни цієї торгової марки в інтернеті коливаються від 7 до 15 тисяч гривень за одну річ. Біля кордону з Угорщиною у лісі виявили 4 тисячі пачок цигарок. Приготовлені для переправки цигарки побачили сьогодні вночі прикордонники відділу Соломоново-Чопського загону. Патрулюючи території, наряд помітив біля держрубежу 4 пакунки, обгорнуті чорною поліетиленовою плівкою. У кожному з них містилося по 1000 пачок тютюнових виробів без марок акцизного збору України. Про це пише прес-служба Чопського прикордонного загону. Виявлення сигарети буде передано співробітникам Державної податкової служби. Збив велосипедиста та втік. На Хущині затримали водія винуватця ДТП. Вчора, 9 серпня, близько 22-ї, до поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду з потерпілим у селі Ізахустського району. Прибувши за викликом, поліцейські з'ясували, що травми отримав неповнолітній мешканець села Кіриш Хустського району. Хлопця з тілесними ушкодженнями госпіталізували до реанімаційного відділення лікарні. Як з'ясували слідчі, хлопець постраждав внаслідок наїзду на нього автомобіля. Після скоєння аварії водій транспортного засобу зник із місця ДТП. Розшукали його поліцейські. У справі розпочато досудове розслідування.
Число інфікованих коронавірусом у світі наближається до 20 мільйонів. В Україні понад 80 тисяч випадків хвороби COVID-19. В Україні на COVID-19 захворіли вже більше 81 тисячі особи, за минулу добу – 1008 осіб. Найбільше випадків коронавірусної хвороби за минулу добу зафіксовано у Львівській області, Франківській, Харківській та Чернівецькій. Протягом минулої доби 9 серпня за екстреною медичною допомогою звернулися 401 пацієнт на Закарпатті, із них 26 з ознаками гострої пневмонії та 25 із підозрою на COVID-19. За минулу добу у 44 пацієнтів підтверджено коронавірус методом ПЛР, з них 5 медичні працівники та 2 дітей. За добу, що минула, померло 2 закарпатців із діагнозом COVID-19. Нове обладнання отримала Ужгородська центральна міська клінічна лікарня. За гроші з міського бюджету куплено 2 сучасні апарати ШВЛ, кисневі концентратори, спеціальні монітори та аналізатори. Вартість цієї сучасної техніки – 3 мільйони 400 тисяч гривень. Вона вже рятує людське життя. Найсучасніше і вкрай необхідне медичне обладнання для Ужгородської центральної міської клінічної лікарні. 2 нові апарати штучної вентиляції легень, 4 монітори пацієнта, імуноферментний аналізатор, аналізатор критичних станів, 6 кисневих концентраторів та 5 бактерицидних ламп. Усе це придбано за кошти міського бюджету. Одразу після оголошення пандемії в березні 2020 року ми зібрали позачергове засідання сесії Ужгородської міської ради, де виділили 12,8 мільйона гривень на закупівлю необхідного обладнання для Ужгородської клінічної лікарні, для інших клінік нашого міста, які знаходяться на фінансуванні з міського бюджету. І сьогодні ми отримали перші два апарати штучної вентиляції легенів, загальну вартість 2 мільйона 200 тисяч гривень. Також ми закупили і кисневі концентратори, і різне обладнання для лабораторії, щоб оперативно проводити аналізи, тому що дуже важливо провести вчасно аналізи і встановити саме правильний діагноз. Нові прилади вже рятують людське життя. Імуноферментний аналізатор дозволяє оперативно упродовж 2 годин діагностувати коронавірус, гепатит та інші захворювання у пацієнтів. Це вкрай важливо, коли йдеться про порятунок людей, постраждалих у ДТП та ургентних хворих. Апарати штучної вентиляції легень встановили у реанімаційному відділенні лікарні. Вони – бельгійського виробництва, високої якості та багатофункціональні. Завдяки Богдану Саховичу і команді його, меру міста, значить, це вся апаратура закуплена за рахунок міського бюджету. Це одні з кращих апаратів, європейські, вони бельгійські. Вони дуже прекрасні в роботі, в розчоті вони повністю відповідають за хворого, і тим більше, що вони незалежні ні від яких умов. Вони мають кисневі концентратори і все допомагає. Тобто ми можемо спокійно підключати будь-якого хворого, надавати йому як наркозні і приймати участь у наркозі, або якщо він на дихальній системі, він його спокійно дихає. Міська влада Ужгорода приділяє максимум уваги медицині. У місті ремонтують і забезпечують усім необхідним лікарні, поліклініки та сімейні амбулаторії. Медицина в Ужгороді стає якісною і доступною усім. До редакції М-студіо по допомогу звернулася Ужгородка Олександра Кадар. Багатодітна мати, 5 дітей, опинилася у скрутному становищі. Жінці терміново потрібна операція з видалення пухлини в грудях, потім дороговартісне лікування і реабілітація, а коштів у родини на це немає. Пані Ольга виховує дітей самотужки без чоловіка. Сама в декретній відпустці працює лише старший син. Про страшний діагноз і життєву ситуацію розповіла моїй колезі. Подробиці залишаю за Іриною Ковальчук. 4 хлопчики та дівчинка, 5 дітей у розпачі. Мама захворіла, потребує операції і лікування. Я люблю всіх. Мамочку найбільше. Мама захворіла. Я хочу, щоб вона поскоріше виздоровіла. Я середній. Мені 16 років, старшому 19 було, а меншому 13, Альоша його звати. Потім ще менший Марк, йому 10, і сама маленька Настінька, їй 2,5 рочки. На жаль, ми зараз проживаємо без батька. Старший брат Стьопа працює і в залежності частіше він заробляє. Я тільки наразі мені 16 років, тільки я офіційно майже ніде не можу працювати. Так десь покличуть, щось зробити потрібно. А мама в декреті. Так сталося, що мама захворіла і дуже потрібна ваша допомога. Наразі це величезна сума для нас. Ми стараємось якось, але все рівно дуже буду вдячний вам, якщо ви нам допоможете.
Втома, слабкість, перші симптоми у пані Олександри з'явились 3 місяці тому. Згодом лікарі виявили в грудях пухлину. Назначили купу аналізів. Аналізи всі приходять не дуже добрі. Результати невтішні. Готуємося до оперативного втручання, тому що пухлина росте дуже швидко. Фіброаденома із супутніми в мене вже 6 років ендометріоз, який він взагалі не виліковується, тільки гормонально призупиняється зріст. Мене 1,5 року тому і оперували ендометріоз, але він знову з'явилися великі очаги. До всього дуже великий показник пролактина, мабуть, який і робить мені ці всі такі серйозні проблеми. 20 тисяч гривень терміново потрібно родині на операцію, лікування та реабілітацію. Проте й така сума наразі для багатодітної родини – непосильна ноша. Прошу допомоги від небайдужих, від всіх. Я розумію, який важкий наразі час, карантин, багато хто не працює, не працював, але навіть ті 10, 20, 30 гривень, це наразі, на даний момент не є такі великі кошти, але вони можуть мені дуже допомогти. Мені дуже неприємно це все, дуже складно про це все говорити. Я думала, що я зможу це все сама перебороти, але я бачу, що я не в змозі, я просто не зможу. Небайдужих, аби допомогти багатодітній родині врятувати маму, просять долучитися до збору коштів, хто скільки може, реквізити ви бачите на екрані. Унікальну плантацію лохини відкрили на високогір'ї Міжгірщини неподалік села Нижній Студений. Закладені минулоріч фермерським господарством ласки кілька гектарів корисної ягоди дали перший врожай. Це приклад для інших підприємців регіону вдалих інвестицій та стимул для розвитку туризму. Адже люди приїздять сюди, аби сфотографуватися на єдиній у світі високогірній плантації та скуштувати екологічно чистий продукт місцевого виробництва. Поласували лохиною і мої колеги. Подробиці вже за мить. На висоті 800 метрів над рівнем моря на Міжгірщині неподалік села Нижній Студений розмістилася єдина у світі найвисокогірніша плантація лохини. Тут саме збирають перший врожай. По вкусу нагадує нам чорницю, чорну ягоду, яфину. Але вона набагато крупніша і набагато смачніша. Вона солодша. Вона є дуже корисна тим, що, як кажуть лікарі, вона оберігає нас від ракових клітин. На 2 гектарах із 10 фермерського господарства ласки заклали 6 тисяч кущів. Це тільки сортів лохини, придатних для вирощування на високогір'ї. Найнапідходящу для наших умов – це лохина. Вона любить кислий ґрунт, вона є досить морозостійка, невибаглива до шкідника. Посадили ранні кущі – це дюк, ми посадили середній сорт – це Блюкроп і Нельсон, і пізній Еліот, для того, щоб вже визначитися, чим досаджувати наступну залишок плантації. Унікальна плантація має усі шанси стати туристичною родзинкою Міжгірщини та й Закарпаття. Адже гості краю приїздять сюди, аби сфотографуватися та поласувати екопродуктом місцевого виробництва. Знаходимося в такому туристичному регіоні. Біля нас буде проходити так зване мале карпатське коло. Поряд є кілька туристичних комплексів, напроти нас чудова Боржава, цілий Боржавський хребет, туристів багато. Вдало вкладені інвестиції – приклад для інших підприємців, як можна господарювати у гірській місцевості. Садівництвом займаються люди, я їх називаю лідерами. Лідерами в своїй галузі, лідерами в своїх населених пунктах. Давайте допоможемо і не будемо збирати тільки дикоростучу яфину, а посадимо такі плантації, які дозволять нам успішно вивести, підняти економіку гірських регіонів наших Карпат. Крім поштовху для розвитку туризму, це додаткові робочі місця і заробіток для тутешніх. Це надходження у місцеві бюджети і використання коштів на благо жителів регіону.
У неділю ввечері на площі Театральній в Ужгороді розгорнули прапор єдності – 20-метровий жовто-блакитний стяг, який нині мандрує Україною. На величезному полотні мешканці різних регіонів країни лишають побажання один одному. Акція до Дня Незалежності та Дня Державного Прапора України стартувала у Полтаві. Після того прапор вже побував на Херсонщині, Миколаївщині, Одещині. 8 серпня свої побажання на стязі писали мешканці Івано-Франківщини, звідки наступного дня прапор прибув на Закарпаття. Тут він мав кілька зупинок, зокрема на Яблунецькому перевалі у географічному центрі Європи у селі Ділове на Рахівщині у місті Хуст. Увечері до акції долучилися ужгородці. Серед написів на 20-метровому прапорі переважають побажання миру в країні та консолідуючі патріотичні вітання. У дні визначних державних свят прапори з побажаннями та підписами буде розгорнутий у Києві. Ужгород вийшов на перше місце рейтингу кращих міст України. Станом на ранок 10 серпня Ужгород обіймає першу сходинку рейтингу кращих міст України. Активне голосування протягом останніх днів дало змогу обласному центру Закарпаття обійти у рейтингу Одесу. Варто зазначити, що ще одне місто Закарпаття – Мукачево – також входить до числа призерів. Воно посідає третє місце. Наразі у мене все. Вже завтра ви дізнаєтеся про таке. Реконструкція шкіл, готовність до навчального року. Проблема доріг. Туризм потерпає. Таким був підсумковий випуск доби 10 серпня. Бажаю вам вдалого тижня та бережіть себе. До зустрічі на телеканалі М-Студіо.